Привіт-привіт, наші любі хлопчики та дівчатка! Всім привіт! Ви, напевно, спостерігали, та й взагалі, як можна не помітити на вулиці численні кількості автомобілів. Та й взагалі, як ти вважаєш, для чого нам автівки? Для того, щоб їздити по місту. А які тобі, можливо, марки автомобілів найбільше подобаються? Чи які ти знаєш? Мені подобаються гоночні автомобілі. Саме спортивні, які можна за допомогою яких розігнатися до певної швидкості та кудись помандрувати, наприклад. Так. А що ти знаєш про таку автівку, як Запорожець? Запорожець – це стара запорізька машина, її це перша певна машина в Запоріжжі. Так, і виготовлялась вона на Запорізькому автомобільному заводі. І дуже цікаво зараз і послухати відповіді наших маленьких малят про цю машину. Запорожець – це такая машина, которую произвели давно-давно. Предкламусы и Таври. Это первая машина, которую сделали в Запорожьях. Запорожец. Такая машина, которая была самая первая на заводе. Это, короче, такие бока у него, потом вот такая квадратная крыша, и потом вот такая выпрямленная... Багажник такой выпрямленный, как у Астона Мартина. И они ехают. Куда ты скажешь, ты туда едешь. Сеня тоже выпускает Запорожцев. Я видела. Ну, обычно я играю в игру одну у мамы на телефоне, и вот там, короче, есть Запорожцев. У світі налічується понад мільярд автівок. І взагалі історія автомобіля є дуже таки цікавою. От тобі, Марійко, до речі, відомо, як створили автомобілі? Ні, але я вважаю, що вони пішли від телеги. Напевно, теж було 4 колеса, за допомогою яких можна було пересуватися. Так. Ну, дійсно, дуже така історія автомобілів, вона цікава. І хоч зараз ми маємо, ми мусимо взагалі знати історію автомобіля, оскільки щодня спостерігаємо їх на вулицях. Тож, давайте дізнаємось цю історію прямо зараз. Дітлахи, а чи відомо вам, хто створив перший автомобіль? Всі ми звикли сьогодні до цього транспорту, адже за його допомоги можна поїхати куди завгодно. І коли в давні часи використовували для поїздок коней, то з часом людство пересіло на залізно-колісну техніку. Уявляєте, скільки наші пращури обходилися без такого транспорту? Перші автомобілі з'явилися 300 років тому і спочатку були трьохколісними, та й заправлялися вони не бензином. Автомобілі мали паровий двигун. Бачили потяг? Ось саме на основі таких парових автомобілів і придумали потяги. З часом винахідник на ім'я Карл Бенц запатентував перший автомобіль, який вже був схожий на сучасні. Так автомобілі вдосконалювали, розробляли нові моделі, і сьогодні ми бачимо велику кількість автівок на вулицях. Кожна марка авто різниться за формою, якістю, швидкістю та іншими ознаками. Ну, мамаляти, які зараз марки авто можете згадати? Справді їх дуже багато. Щодня виготовляється 165 тисяч нових автівок. Взагалі, навіщо така кількість нам потрібна? Як ти вважаєш, для чого виготовляють так багато машин? Тому що у світі багато людей і кожному потрібна машина. А чи кожна людина може керувати транспортом та й взагалі придбати собі автівку? Звичайно, транспортом можуть керувати і жінки, і чоловіки, але тільки з 18 років. А чому саме з 18? І що треба мати чи складати, аби отримати посвідчення водійське? Треба склати іспит з правил дорожнього руху, тому що якщо людина не буде знати правил дорожнього руху, то не зможе керувати автомобілем. Так, а що ще необхідно знати в першу чергу, коли сідаєш за кермо? Як зупинитися, де гальмо, газ? Так, і бути гарно поводити себе на дорозі, щоб уникнути автокатастрофи. Стосовно автокатастрофи, дуже багато людей не вміють керувати правильно автівкою і порушують правила дорожнього руху. Як ти вважаєш, а хто повинен за цим слідкувати? За цим має слідкувати поліцейський або, як його називають, даїшник. Що ти знаєш про цих людей? Це люди, які стежать за безпекою на дорозі. І як вони взагалі патрулюють вулиці, автівки, за допомогою чого?
вони також їздять на автомобілях, стежать, щоб інші не порушували правила. Так, або як їх ще їх називають інспектори дорожнього руху або дорожня поліція, як нещодавно їх почали називати. Дійсно, це люди, котрі слідкують за вашими автівками та й за тим, як ви водите взагалі авто. І в будь-якому випадку, коли ви щось порушуєте, вони вас штрафують. А який штраф вони накладають? Що вони можуть зробити, коли людина, наприклад, порушила правила? Вони можуть її посварити, дати випуску, щоб вона заплатила гроші за порушення. Або взагалі, напевно, позбавити водійських прав, відняти машину, і аби ця людина не коїла різних негараздів на дорозі. А як ти думаєш, чи цікава ця професія, чи вона має якісь певні складнощі? Вона має, звичайно, певні складнощі, тому що якщо, наприклад, людина порушила правила дорожнього руху і не зупинилася, коли це було потрібно, то треба за нею їхати, а це може бути злодії і нанесуть якийсь певний так шкоду. А як ти гадаєш, коли людина не хоче зупинятися, вона порушила правила, превисила швидкість, наприклад, а чи інспектори ці мусять їхати за цією машиною, за цим водієм? Так, звичайно, мусять, тому що якщо людину не зупинити і не сказати, що так робити не можна, то вона буде продовжувати так робити. Так, ну а більше про інспекторів дорожнього руху ми нас дізнаємось у наступному сюжеті. Перед тим, як сісти за кермо, варто вивчити правила дорожнього руху. Адже ви можете втрапити в автокатастрофу, самі пошкодитись та завдати шкоди іншим водіям та пасажирам. Щоб вберегти від таких випадків, існує професія інспектор дорожнього руху, або, як кажуть просто, даїшник. Малята, чи помічали ви таких людей біля дороги в уніформах із жезлами? І час від часу вони зупиняють автомобілістів. Ці фахівці стежать, щоб водії не порушували правил дорожнього руху, не перевищували швидкість, були пристебнуті пасками безпеки. А ще звертають увагу на справність автомобіля. Адже дуже часто несправний транспорт призводить до аварій на дорозі. Якщо ви не будете дотримуватись правил, то ці дорожні автоінспектори вас оштрафують або й взагалі позбавлять водійських прав. А як даїшники визначають, чи перевищили ви швидкість чи ні? Насправді патрульні використовують спеціальний пристрій – радар. Його наводять на автівку, та він показує, як швидко вона рухається. Так, скаржитись на даїшників не варто, адже вони хочуть вас вберегти від лиха. Тож обов'язково дотримуйтесь правил під час руху на дорозі. Марійко, а як ти вважаєш, чи тільки водіям необхідно знати правила дорожнього руху, чи пішоходам теж це знати варто? Звичайно, пішоходам теж варто знати правила дорожнього руху, тому що на дорозі теж варто бути обережним. Так, тож, малята, перед тим, як переходити дорогу, обов'язково подивіться довкола або на світлофор, та й взагалі краще подивитися довкола, чи їде автівка чи ні, аби уникнути якогось негаразду. Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємося, далі на вас чекає цікавий мультфільм, і до наступних зустрічей! До нових зустрічей! Thank you.